Участь у змаганнях брали люди із обмеженими фізичними можливостями із Мукачева району. Кілька учасників приїхало з Ужгорода. Організатори кажуть, для них це можливість реалізувати себе. Серед нас, таких інвалідів, візочників, багато є творчих людей, спортсменів. Цей захід для напоминання здоровим людям, щоб подивилися навколо себе, і що є такі люди обмежені. Фізично, но духовно, і вони нічим не відрізняються від нас, від здорових всіх нас остальних. На змаганнях були представлені кілька видів спорту. Тут представлені у нас настільний теніс, шашки і боча. Боча – це новий олімпійський вид серед інвалідів-візочників. Цим шариком є білий шарик, то джекбол. І до нього підкидаються м'ячі. Суть у тому, щоб команда чим поближе підкинула свої, є красні м'ячі і сині м'ячі. І яка команда підкине більше м'ячів, це до сім, вона виграла. Надія стала переможницею гри у настільний теніс серед жінок. Вона зізнається, від змагань тільки позитивні враження. Складно, ну не було складно, якби, ну задоволена, що виграла. На мою думку, ці заходи є дуже важливими, тому що це є привід для людей, щоб себе показати, виразити. Також на цих заходах проходить спілкування, знайомство. Це ще один дуже великий плюс. Цей чоловік – перший у грі з настольного тенісу з-поміж чоловіків. Каже, конкуренція була сильна, а перемогти вдалося завдяки зібраності. Конкуренція дуже була сильна. Зібрались такі люди активні, які дуже багато грають і в теніс, і в різні види спорту. І тому цікаво було грати. Усіх учасників і переможців нагородили грамотами та медалями. Організатори розповіли нам про головну мету цього заходу. Для того, щоб людина мала жагу до життя, стимул до роботи, до спорту, до цього ми таку акцію «Повір у себе» організовуємо.